Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. 968-му добу нашого спротиву Росії, в тому числі на території самої Росії, яку, до речі, тепер, здається, будуть захищати хто? Правильно, північно-корейські буряти. Це раптом не ескалація? Не схоже. Не схоже, да? Тому що головне, щоб ескалації не було, правда? Ну, насправді, звісно, ми можемо скільки завгодно іронізувати з цього приводу, але за інформацією, яка зараз надходить і від наших розвідників, то взагалі-то вони вже на російській землі і, відповідно, найближчим часом можуть вступити в бій. Тож, Reuters пише про те, що Північна Корея відправила 12 тисяч військових, включаючи спецназ, для участі у війні проти України. Про це повідомляє південно-корейська розвідка. Вона вийшла на зв'язок з Reuters і, відповідно, хтось цю інформацію їм розказав. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль провів екстрену нараду з ключовими представниками розвідки, армії, національної безпеки, щоб обговорити цю саму ситуацію. Кажуть, учасники наради зійшлися на думці, що тісна співпраця між Росією та Північною Кореєю, що перейшла від постачання озброєння до відправлення військ, становить серйозну загрозу не лише для їхньої країни, а й для міжнародної спільноти, відповідно. І про це йдеться у заяві президента після цієї самої наради. Я нагадаю, що раніше глава ГУР Кирило Буданов також підтвердив, що близько 11 тисяч північнокорейських піхотинців проходять наразі підготовку на сході Росії. Їх збираються відправити на фронти. В мережі от поширюються ці кадри, які стверджуються з навчань північнокорейських солдатів або бурятського батальйону. Ну і ми не можемо стверджувати, що відео достовірне, що це дійсно північнокорейські солдати, але тим не менше і відкидати його також не можемо. Взагалі, за інформацією Кирила Буданова, з 1 листопада це угрупування північно-корейських військових буде готове до застосування на війні проти України. І взагалі, щоб так зрозуміти, 11 або 12 тисяч, як було заявлено, відповідно, їхніми сусідами, тобто нормальними корейцями, не з Сеулу, а південними корейцями. Це, ну, взагалі-то, ну, якщо міряти радянську структуру, це розвернута дивізія. Тобто це три полки, вочевидь, артилерійська бригада, бо полки, багато-багато приданих підрозділів. І коли ми бачимо ці новини, так, можна іронізувати з одного боку, щоб не було ескалації, чи, можливо, це вже ескалація. Особливо це хочеться наголосити на фоні трошечки переляканих наших західних партнерів чогось. Але раз вже заговорили про західних партнерів, то треба згадати слова нашого посла України у Великій Британії, генерала Залужного, який, коли був нашим командувачем Збройних сил, якось в одному з інтерв'ю, якщо не помиляюся, виданню «Тайм», сказав наступне, цитую мовою оригінала. «Росіян, як і других врагов, нужно бать». І не бояться цього робити. Ну, можливо, хтось нашого залізного генерала слова забув, але по факту, по великому рахунку, кращого рецепту від загарбників ніхто ще не придумав. Зрозуміло, зараз буде багато таких розмов, аналітики з приводу того, чи це професійні військові, наскільки вони там будуть впиратися, наскільки вони будуть готові вмерти за Путіна чи за Кім Чен Іна. В принципі, тут різниця невелика. Вочевидь, тільки досвід покаже реальну ситуацію з цього приводу. Навіть якщо в них там якісь мінімальні військові навички, але тим не менше це 11 тисяч солдат і офіцерів з автоматами, які будуть стріляти в нас, і відповідні ризики, вони тут, ну, мені здається, всім зрозумілі. 11 тисяч, таку цифру називає Кирило Буданов, 12 тисяч, каже Reuters. Ну, а загалом, знову ж таки, Північна Корея стверджує, що вони мобілізували 1 400 000 солдатів. Щоправда, я так розумію, не для війни в Україні, а для війни з Південною Кореєю. Тим не менше, Росія готує військових КНДР до війни в Україні на 4 своїх полігонах. Тобто, якщо б хтось там на території Росії задавався питанням,
цікаво, куди прилетять наступні українські дрони, то записуйте: Хабаровськ, Уссурійськ, Благовіщенськ і Владивосток. Катерина, я теж хотів би, щоб туди прилетіли наші дрони, але з огляду на те, що це під 8 тисяч кілометрів, запускати їх треба звідки з того боку нашої чудової планети. Бо в Росію пролітати, мабуть, немає сенсу, бо там дуже багато жирних цілей і так. Я би не виключала диверсантів, розвідку, яка працює на території ворога, ну і, власне, тих, хто допомагає Україні по ту сторону кордону. Я сподіваюся, що Південна Корея, яка, власне, і перша почала повідомляти про намір Кіма піти на такий крок, що вони все ж таки більше долучаться до допомоги Україні, бо, насправді, Південна Корея – це дуже технологічно розвинута держава. Не просто так, наприклад, наші польські сусіди активно переозброюються саме південнокорейською зброєю, і це і танки, це і самоходні артилерійські установки, літаки п'ятого покоління. Ну, насправді, це ціла лінійка. І от в даному випадку ми маємо дивитися на Південну Корею і повторювати один у одному цю тезу. Що, а чому ми не такі, як Південна Корея? Бо у нас такий же дурний сусід, як, власне, і у них. Ну, я сподіваюся, висновки якісь з цього приводу будуть зроблені. Але от за останню інформацію, знову ж таки, партизанський рух, а теж повідомляє, що на базі Саратовського відновленого артилерійського командного училища, власне, проходять тренування на самоходних артилерійських установках, які були вироблені в Північній Кореї. Тобто, якщо це підтвердиться, то виходить, Кім поділився не тільки з Росією солдатами, а ще і самоходними артилерійськими установками. Але тут цікаво інше. Якщо вони так активно передають і снаряди в Російську Федерацію і військову техніку, то таке в мене враження, що вони все ж таки з Південною Кореєю воювати не збираються. Ну, хоча ці диктатори, де логіка і де рішення, тут вони не завжди перетинаються. Ну і, знову ж таки, за попередню інформацію, поки вони тренуються та на території Росії, відповідно, є інформація про те, що вони захищатимуть нібито Курську область, то давайте про Курськ трохи поговоримо. Тому що влада Курської області відмовила жителям Суджі в оплаті за нове житло, тому що це може призвести до відтоку трудового населення з регіону. Сказали, давайте якось самостійно з тим всім розбиратися, а краще ніхто нікуди не виїжджає. Ну і що ж зараз відбувається у Суджі, тому що 2,5 місяці українського контролю над Суджою вже минуло, і можемо сказати, що там, по-перше, і що найпоказовіше, російська армія все сильніше стріляє по містах своїх і знищує їх самостійно, як ми бачимо. З кожним днем стає дедалі більше знищених ними будинків. Обстріли ВСРФ часто не піддаються логіці. Схоже, ВСРФ просто кудись цілить по місту, може само якось кудись потрапить, куди треба. Цікаво, як офіційна влада потім виправдовуватиметься перед місцевим населенням за свої обстріли, пишуть наші військові, які продовжують контролювати цей населений пункт в тому числі. Хоча, знову ж таки, що пропаганду включать і на тому все завершиться, розкажуть про те, що знаєте, хто бомбив Донбас, от вони і Суджу бомбили. Далі, місцеве населення кажуть, що вже якось вони звиклися до того, що українські військові там присутні. Ну і кажуть наші військові, що ті, хто хоч якось співпрацював з кадирівцями, не знаємо, що зробили їм кадирівці, вони в тому не зізнаються, але місцеві відразу про це розповідають нашим захисникам і кажуть, що у них до них якась велика така агресія, тому вони з задоволенням діляться всіма контактами, всією інформацією, де вони можуть бути, як вони можуть
бути, що вони робили в Суджі, ну і так далі. Природньо при українських військах всі місцеві, що залишилися, кажуть, що вони проти війни, не стежать за політикою і не підтримують Путіна, але ми то всі знаємо. І знову ж таки попереджають інші місцеві про те, що, щоб не вірили, тому що всі навколо за Путіна, ну оскільки це територія Росії, тут якби все логічно. Місцеві зауважують, що український контроль дуже лояльний, спокійний і визнають, що російські новини брехали їм про солдатів Збройних сил України, зображуючи їх в сюжетах якимись націоналістами і так далі. Ну і, звісно, ВСРФ намагається максимально знищити місто, ну і бажано з місцевими, щоб потім не було перед кими виправдовуватися за ті знищені міста. Розбиті Суджа і Каріньова – це маленька карма громадянам Росії за все те горе, що вони принесли українцям. А взагалі, Катерина, от багато сел навколо Суджі, вони нічим вже не відрізняються від розбитого українського Донбасу. Такі самі знесені до фундамента, ну, звісно, не хатки, а ізбушки. А що ще цікаво в цьому плані? От коли вони кажуть, що ми проти Путіна і ми не цікавимося політикою, то насправді тут є протиріччя в одному реченні. Бо якщо ти проти Путіна, значить ти вже цікавишся політикою. Угу. Це є до того, що таке враження, що дійсно вони брешуть. Але бачиш, от оці слова, зрозуміло, в такому контексті, що ми зрозуміли, що російське телебачення бреше і так далі, і так далі. Насправді ця думка буде змінена одразу, якщо при якихось обставинах вони вийдуть на неокуповані чи неконтрольовані Україною території, і буде це все одразу розповідати так, як їм каже телебачення. Тому що насправді російський телевізор, він досить чітко інформує росіян про те, що робить їхня армія. Вони з задоволенням, можна включити будь-яку програму 60 хвилин ненависті до України, чи 120, чи 180 днів ненависті до України, або навіть цілий рік ненависті до України. Вони всі ефіри, новини починають саме з документальних кадрів, як вони наносять ракетно-бомбові удари по території України. Ну і потім, звісно, приговорюють, ну ми ж не такі. Ні такі. Які ні такі, рішив з'ясувати Максим Калашніков. Зетвейнкор такий є, пам'ятаєте? Так от він теж поїхав подивитися своїми очима в Курську область на той безлад, який там відбувається, який організували явно не Збройні Сили України. Так от каже, що якось незрозуміло, що такі величезні кошти виділяються Росією, а я нагадаю, це трильйони рублів на війну з Україною, а він каже, що у солдатиків не то, що теплих трусиків, теплих носочків немає. Хочу звернути вашу увагу, панове Білоусов і Герасимов, щоб нарешті навести лад в обліку особового складу. Ми познайомилися з хлопцями в сусідньому селі, які тут воюють. Так як нам розказали Ниви, за свій рахунок зараз Юра Ткачов запитує, чи можна попросити допомогти. Попросили теплу білизну, теплі шкарпетки, холоди йдуть. Ми запитали, а де ж керівник тилу? Вони так гірко посміхнулися і сказали, а в тилу? Ну, більше сказати не можу, знімати теж не міг. І хочу показати, так і особлива історія. Один з хлопців, він з Донбасу, він воював на Донбасі, його тут відрядили. Так ось бардак такий, що він потрапив туди в самовільно залишений підрозділ в Сочі. І його там вимагають, і якщо він поїде звідси, то стане тут самовільним тим самим сачом. Ви розумієте, який бардак твориться в цій війні? Елементарні речі не організовані, навіть не Чечня, ні перша, ні друга, розумієте? Тому я ще раз кажу, пані Герасимов і Білоусов, цьому треба покласти край, цьому безладу. Це що виходить? Через якийсь час ми будемо щось подібне чути і про північно-корейських солдат, які теж бідні, без носочків, без чогось там ще іншого. Хоча от ця така сумна історія про те, що людину вважають як таку, яка дезертирувала зі свого підрозділу, бо якщо він заново піде,
то, відповідно, він стане стачом там. Якщо повернеться туди, то стане тут. Ну, начебто ситуація безвихідна, але це не так, бо можна завжди здатися в український полон. І, в принципі, тоді наступить... Отримати теплі трусики, теплі носочки і навіть миску теплого борщу. Ну, і насправді... Проти останнього виступають всі українці, але вже так... складається. Так, я особисто категорично проти виступаю того, щоб полонених годувати борщем, але наші відповідні органи, які займаються утриманням військовополонених, я от нещодавно дивився відеоролик, який був озвучений російською мовою, ну, майже такою доброю, як і у мене, так там, ну, такі собі, знаєш, Турція, три зірки, гаряча водичка, трьохразове харчування, там певна кількість калорій, все як прописано. Окремо було вказано те, що є спеціальні камери, палати для тих, хто втратив кінцівки, для тих, кому потрібно надавати медичну допомогу. Ну, таке, знаєш, враження, що просто санаторій для складних... Хочу сказати, підлітків, ну, для патур, будемо відверті. Ну, тут це знову ж таки, можливо, суп, кашу, а борщ просто не давати. Знаєш, скільки би потім розмов було на російському телебаченні, що Україна не ділиться борщем. Там, значить, є якийсь секретний інгредієнт, секретно-інгредієнтного супу, що вони не дають полоненим борщу. То би розмов було. Таке враження, що ти тут відсилаєш наших глядачів до заяви Захарова її звати. Так, це ж моя стара подруга Марія Володимирівна. На початку війни вона пояснювала вторгнення тим, що з росіянами українці не ділилися рецептом борщом. Борщу, і вона це сприйняла як особисту образу, вона сприйняла це як утиски, і вона дуже хотіла, щоб борщ був спільний для всіх. І тому вони, ну, знищили, до прикладу, Бахмут. Ну, все це через сперечання щодо рецепту борщу. Тому, можливо, ну, ми ж все ж таки... У нас тут Червоний Хрест, Human Rights Watch, International, як воно там називається, Human Rights і інші так звані міжнародні організації. Ну, можливо, якщо вже борщ обов'язково в раціоні, то тільки після того, як людина, яка перебуває в полоні, досконало вивчила гімн, здала іспит, ну, хіба що так. Хоча, знову ж таки, я іронізую, хоча абсолютно тут не до сміху. Я просто про теорії змови почала говорити. Давайте про теорії змови і продовжимо, тому що Більд повідомляє про можливе відновлення Україною ядерного арсеналу. Ну і от вони посилаються, я так розумію, на промову президента, і от німецьке видання каже, що Україна розглядає можливість відновлення ядерного арсеналу, який був втрачений у 90-ті роки. Ну, він був не втрачений, насправді він був переданий. Під гарантії безпеки. Під гарантії безпеки, а не втрачений. Що значить втратити ядерний потенціал? Ну, можна втратити валізу на вокзалі. Без ручки яка, знаєте. А ядерний арсенал втратити дуже складно. Тим більше, що цей ядерний арсенал, на хвилиночку, як кажуть... фахівці, які працювали в спецслужбах, вони кажуть, що в нашому арсеналі було 10 ракетних дивізій з міжконтинентальними ядерними цілями, дальністю 11 тисяч кілометрів, 1272 атомні бомби, якими володіла Україна. І Україна передала ядерну зброю та авіацію Росії на суму близько 500 мільярдів доларів. І все це, відповідно, під гарантії безпеки. Тому, ну, я думаю, що таку кількість ядерного арсеналу дуже важко втратити. Давайте будемо чесними. Я розумію, що там що його вже зратися назад, якщо цього всього все одно не повернеш, але тим не менше. Чиновники. Що значить не повернеш? Ну, можна... Юліане Рябке з видання Білд вважає, що це абсолютно реальна історія.
Чиновник також заявив, що Заходу слід менше концентруватися на червоних лініях Росії. Тут ми абсолютно погоджуємося. І більше враховувати інтереси України. В Офісі Президента, правда, інформацію спростували, наголосивши, що Україна не планує відновлювати ядерний арсенал зброї. І згодом цю інформацію спростував і Володимир Зеленський. І, відповідно, він же зробив заяву на цьому самому, на цій самій, цьому виступі та в Брюсселі, що та розмова була. Розмова була, зокрема, з Дональдом Трампом, якому він нагадав, що Україна віддавала цей ядерний арсенал саме під гарантії безпеки, що на її суверенну територію ніхто не кидатиме оком, і тим більше ніхто не заходитиме своїм брудним чоботом. Але виходить, що ті, хто ті гарантії безпеки давали, тепер кажуть про те, що ручки та вот ані. Немає ніякої ядерки, немає ніяких гарантій безпеки, і загалом ми тепер ядерна держава, бійтесь нас всі. І, між іншим, порушення кордонів суверенітету України відбулося ще у 2014 році, і всі якось цю тему так зробили вигляд, що нічого немає. Я пам'ятаю, на прес-конференціях Лавров в таких ситуаціях казав так, що ми взяли, це особливість цього міністра закордонних справ Росії, який він так ці пункти навіть цього папірця читає, дуже в дивний спосіб. Там є такі, якщо не помиляюсь, 7 положень, практично як в плані перемоги від нашого президента. І там є, наприклад, що держави зобов'язуються, по-перше, не займатися економічними війнами і не погрожувати силою. І окремий пункт – не погрожувати ядерною зброєю. Лавров каже, ми ж не погрожуємо ядерною зброєю. Це було, відповідно, до 22-го. Ми вам кажемо, або ми її використаємо, або ні. Ми ж не погрожуємо. Кать, давай розберемося. Всі ж хочуть безпеки, зрозуміло. Всі хочуть якусь чарівну паличку. В нашому випадку, щоб вона летіла. Ці ракети, про які ти згадувала, вони ж дивилися на Вашингтон. Можливо, тому їх і розпиляли. Якщо б вони на Москву дивилися, можливо, було б інші варіанти. МЗС України все ж таки спростували заяву німецьких ЗМІ про плани України розробляти ядерну зброю. Тому що якщо розробляти, то робити це треба тихо. Правильно? Правильно. Для чого то всім озвучувати? Речник МЗС Георгій Тихий підкреслив, що наша країна залишається відповідальною учасницею міжнародного режиму ядерного нерозповсюдження і нагадав, що Україна зробила найбільший в історії внесок у ядерне нерозповсюдження. Проте сьогодні сама постала перед ядерним шантажем Росії. І я ще раз нагадаю, що Володимир Зеленський також заявив, що Україна не веде розробки ядерної зброї. Але при цьому всьому він нагадав, що ми з вами поділилися, ми вам віддали під гарантії безпеки. Значить, ми хочемо бачити ці гарантії безпеки. Найкраща гарантія безпеки для України – це парасолька НАТО. Все логічно. І тут є багато нюансів, але бачиш, якщо б у нас з'явилась ядерна бомба, то прийшлось би вітатись таким чином слава Збройним силам України, всім іншим силам оборони і окремо ракетним військам стратегічного призначення, які націлені безпосередньо на Москву. Насправді стратегічним військам ядерного стримування. Щось на кшталт цього. Насправді ми всі розуміємо, що хочеться знайти якесь швидке рішення. Але його не буде. Чому? Для того, щоб зрозуміти, чому ми не зможемо це зробити, все дуже просто. Всі ті союзники, які б вони не були, бо нам під час війни завжди мало, це зрозуміло, вони одразу будуть проти нас. Це просто треба зрозуміти. Подивіться на таку чудову державу, в лапках чудову, як Іран. Скільки всього відбувається в частині санкційного тиску на цю державу саме через ядерну програму. Бо є така думка, що ядерна зброя не має розповсюджуватися на планеті. Думають багато держав, у кого вони є. І, власне, вони і придумали ці гарантії. Там взагалі дуже багато конвенцій про те, що не можна погрожувати ядерною зброєю, окрім Будапештського меморандуму. Тому це такий важливий момент. Тобто, якщо ми зараз знаходимося на таких на постійних донатах західного світу, і зброї, і грошей, то якщо раптом
це буде не слова, а реальні дії, то ситуація може досить швидко змінитися. Це такі реалії, тому що ну, якесь от всі ці ті, хто фаловлять, тобто слідують за Гретою Тунберг, вони вважають, що якщо це прилетіло 1000 кабів, 250, 500 або 1500, або навіть 3000, то це не страшно. Це не ескалація, хоча, знову ж таки, якщо мірити тартиловим еквівалентом, це та сама ядерна зброя. А от ця тема, вона якась всіх тригерить, і відповідно цього не буде. Тому зрозуміло, що Україна, вона наголошує, що світ має знайти альтернативні шляхи виконання своїх зобов'язань перед Україною. Тобто, дійсно, це ж не обіцянка була, це були зобов'язання юридичного плану. І особливо цікаво, що от всю цю тему, що Україна начебто починає використовувати ядерну зброю, будуть активно качати росіяни, будуть включати всіх своїх агентів, консерв, ну і просто незахідних ідей, які будуть казати, ну от бачите, так, а може не все так однозначно, може і Путін дійсно правий, а от бачите, що вони затіяли. Хоча, от в мене особисте враження, що це не випадково Більд написав про це. Таким чином, наскільки я розумію, якийсь все ж таки виток такого плану був для Юліана Рєпки, щоб він про це написав. Це таким чином, ми, наскільки я розумію, намагаємося зосередити, сфокусувати увагу західного світу, на тому, що треба щось робити. Бо тут вже і Північна Корея, тут і літаки, і шахеди, чого тут тільки немає. Ну, звісно, є західна допомога, але факт залишається фактом. І прикольно, це так виглядає, що росіяни зараз будуть качати цю тему, що от Україна тягнеться до брудної ядерної зброї. Про це, між іншим, вже написав Дмитро Алкоголєвич Медведєв, що таким чином вони це підтверджують, начебто правильність своїх кроків в частині початку війни. Так, хотілося б всім цим алярмістам, які так виступають виключно за мирний атом. Так от, на сьогоднішній день, здається мені, навіть Кім не дозволяє собі погрожувати ядерним знищенням всього світу. Цим займається Росія, російські інформаційні злочинці. Вдень, вночі Путін час від часу разом з Лукашенко проводять відповідні навчання, показують, що у них є ця бомба, ну і це вже на цьому фоні взагалі дрібниці, тому що Росія взагалі займається ядерним шантажем, незаконно контролює Запорізьку атомну електростанцію. Вони в прямих ефірах розмірковують про те, як вони будуть атакувати інфраструктуру українських атомних електростанцій, щоб ми тут всі замерзли. До речі, тут Лукашенко висловився теж, каже, на переговорах по Україні мають присутні бути і білоруси. Кажуть, нам теж туди надо. А вони хоч кудись виїхати з Білорусі, хоч чекай. А білоруси, вони світу подивитися. В якому статусі? Вони будуть разом з північнокорейцями? Чек. Тобто, виглядає таким чином. Значить, російський рейх, це найточніше визначення в даному випадку, вони чогось хочуть проводити перемовини виключно з американцями. І в даному випадку, ну, треба зафіксувати, що бажано до 5 листопада нам дожити, ну, потім строки ми перенесемо, якби, ну, тим не менше. Тобто, будуть американці, росіяни і їх сателіти. Білоруси, північні корейці, іранці. Ну, тобто, всі ті люди, з якими Дональд Трамп, він про це постійно говорить, з якими у нього чудові стосунки. Зокрема, він і про Кіма згадує, і про Володимира Ха, Володимира Путіна. Таким от чином вони хочуть за 24 години, чи за 23 години 59 хвилин закінчити війну. А поки білоруси дуже хочуть на якісь переговори по Україні, Україна в цей самий час знаходиться на своєму місці, а президент знаходиться в закордонному відрядженні в Брюсселі, зокрема, говорив
Наступне. Офіційне запрошення до НАТО є єдиним способом, як Україна може пережити вторгнення Росії. Реакція на план перемоги така ж, як на Петріоти та F-16, але ми маємо це робити і далі. Я не знаю, якою буде пропозиція для нас або до нас після виборів у Штатах. Ми бачимо три різні шляхи. І сказав президент, що я відкритий до мирних пропозицій від інших країн, якщо вони реальні. Це дуже важливо, тому що іноді виникають питання до реальності тих чи інших висловлювань стосовно України. Ну і знову ж таки, щодо НАТО, поспілкувався президент України з Марком Рюте, з новим генсеком НАТО, який, відповідно, теж сказав кілька слів щодо запрошення України до НАТО. Каже, це не буде безкоштовним. І запитали, чи спілкувався Марк Рюте сьогодні з делегацією, зокрема, ну і, власне, там от президент розказав трохи про те, що вони говорили з Робертом Фіцо. Теж йому кілька слів доніс стосовно нашого мирного плану і стосовно того, як має виглядати українське продовження або завершення, фіналізація правильна війни, якою ми бачимо собі цю фіналізацію війни. І, відповідно, що зараз бажано би було робити Словаччині. Сьогодні пану Фіцо вже багато всього сказав, сказав президент. Думаю, нам важливо підтримувати нормальні стосунки між країнами. Його країна не у війні, слава Богу. Я бажаю його народові миру, щоб вони ніколи не бачили, що Путін може принести у їхню країну. Це добре, що він цього не відчуває, але він має підтримувати нас, інакше йому доведеться зрозуміти, тому що Путін ніколи не зупиниться, якщо його не зупинити. Саме тому ми вчергове говоримо про те, що Україна має бути частиною НАТО. Ну і, власне, Олаф Шольц також відреагував на план перемоги, на пункти плану перемоги ключові. І кажуть, що саме в цьому найбільша проблема. В тому, що ні Джо Байден, ні Олаф Шольц підтримки відповідної Україні не надають. Що стосується плану перемоги? Ці дві країни, наразі, які мали би взяти на себе лідерство в цьому питанні, наразі займаються тим, що вони досі сумніваються в тому, що варто це робити, і сумніваються в тому, що з Путіним не можна просто сісти, поговорити і заспокоїти його. Тому Шольц продовжує говорити про те, що він хоче поспілкуватися з президентом Росії, а де ж його взяти, хотілося би сказати, якщо там вибори не проводяться. Ну і, власне, Байден, ми теж бачимо, сказав тільки, що не варто опускати руки. Між іншим, це ж чудова новина. Це в цьому інформаційному потоці, який навколо нас, коли Джозеф Байден каже, ми не маємо опускати руки. І насправді, ну, з вуст Байдена це трошечки виглядає як, ну, не дуже то адекватно, але ми, українці, точно не маємо опускати руки. Так от, дивись, що ми зараз бачимо. Проти вступу України до НАТО, і про це вони відкрито говорять, і це не таємниця. В першу чергу виступає Німеччина і Сполучені Штати. І дійсно ці держави, вони досить впливові. Франція позитивно до цього ставиться, і, відповідно, Великобританія теж. Так от, Кать, ти ж, мабуть, хочеш якихось хороших новин. В мене вони є. Ну, по-перше, 33-м членом або 34-м членом Альянсу стане Україна. Тут бажано зразу зафіксувати, що до цього треба дожити. Так ось, дивись, хто проти НАТО? Шольц, так? Так. Шольц проти надання Україні ракет «Таурус». Проти. Байден теж проти всього цього, про те, що ми зараз говоримо, про далекобійні удари по російській території, відповідно, за розширення НАТО і розповсюдження парасольки безпеки. І так воно виглядає все песимістично. Але оптимізм полягає в тому, що я ж не просто так сказав, що треба дожити до 5 листопада, бо там будуть вибори і можуть бути зміни. Відповідно, це стосується і Німеччини. Це перша частина хорошої новини. Але в цій новині є і друга частина, вона наповнена невизначеністю. Зокрема, мова йде про те, що можуть прийти політики до влади, які будуть для нас гірше. Кать, ти як вважаєш,
може, парі якісь з тобою укладемо на те, що я ставлю на те, що ми станемо 33-м членом Альянсу. А ти 34-й, чи можливо, знаєш, якщо може бути, значить зараз в НАТО 32 держави, ти можеш поставити на те, що ми станемо 32-м членом? Хтось вийде? Ну чому вийде? Угорщину виганять. Когось попросять вийти. Ні, попросять, це добровільно. А коли виключають з цього військового блоку, тоді це трошечки інша опція. Тобто найбільше таким антагоністом в даному випадку, ну, всі розуміють, що є не Віктор Орбан. Значить, тоді що? Парі таке, ти ставиш на 32-е місце, а я на те, що не те, що Україна стане 32-м членом НАТО замість Угорщини. А я, відповідно, ну не настільки оптиміст, як ти. Хтось має тримати, знаєш, цю холодну лінію. Голову в холоді, про холоді. Такий холодний аналітичний розрахунок. Тому я за те, що 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу все ж таки стане наша держава. І да, питання тільки в тому, що всі ці розмови, що це можливо після війни, вони класні, звісно. Але війна тут і зараз. І північні корейці тут, і білоруси дураваті тут. Ну, а росіяни, ну, це, я навіть не знаю, як їх описати. Я думаю, нацисти або фашисти, ну, нацисти, мені здається, краще, просто більш змістовно. Це, ну, те, що називається, назвати речі своїми іменами. Тож, про Штати заговорили. Тут Джейк Саліван кілька слів сказав, що для членства України в НАТО необхідно провести відповідні реформи. Ми то думали. А в цьому проблема? Так. І виконати умови безпеки. Угу. А є розшифрування цього формулювання, бо воно набагато цікавіше насправді. Радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван під час спілкування з пресою на борту президентського літака сказав кілька слів. Зокрема, про наступне. Потрібно ще попрацювати, щоб дійсно туди, включаючи реформи та умови безпеки. І питання полягає в тому, як побудувати міст від того, де ми зараз є, до можливого членства України у НАТО, сказав Джейк Саліван, якщо от перекладати прямо дослівно його слова з англійської на українську. Тобто він сказав те саме, те, що ми чуємо, останні, насправді, то скільки це років пройшло, з 2008-го. Дивись, тут є нові вводні. Тому що відтінки. З 2008 року ми чуємо, що двері НАТО для України відкриті, а Джейк Саліван каже, вони то відкриті, але треба побудувати до них міст. Ви ж чому не можете зайти? Не тому, що двері відкриті і ви їх не можете штовхнути, а тому, що мосту немає. Тобто двері відкриті, а ми не можемо підійти до тих дверей. Так, треба міст побудувати. Від того, де ми зараз, до моменту вступу України до НАТО. Знаєш, Кать, ми так... Головне, щоб це був не Кримський міст, знаєте? Занадто, мені здається, іронічно ставимося. Ти знаєш, іронія – це все, що у нас є. Тому що реально ми тримаємося 2,5 роки саме завдяки іронії. Тому що в момент, коли західна преса пише про те, що Україна може розробляти ядерну зброю, то українці в соцмережах жартують про те, а є маленька ядерна зброя, яку можна причепити до FPV-дрону. Ну, і ти розумієш, що ну в цей момент це єдине, що тримає нашу психіку і нас взагалі в якихось нормальних рамках існування. Ну тому що інакше ти не можеш пояснити, як світ, спостерігаючи за тим, як 2,5 роки Україна, маленька Україна, тримає кордон з величезною Росією. Величезна Росія каже: слухайте, ми там трошечки задовбалися помирати самі. КНДР, велкам. Приводить сюди КНДРівських... Ваша черга входити в ці двері. Приводить нам КНДРівських військових, бере у Ірана зброю. І світ каже, ви знаєте, ну головне, щоб не було ескалації. І зброю ядерну теж не робіть. Взагалі, ця історія, вона... І не просіть у нас ще зброї, тому що ви, ну, давайте самі щось виробляйте. Виробляти самим – це, насправді, дуже правильно, і парада, вона прекрасна. Це так настільки крута парада, я тут говорю вже без іронії, як і копати окопи перед 24 лютого. Це все дуже важливо. Питання в тому, що от,
всі ці заяви, які ми зараз чуємо, вони говорять про відсутність політичного рішення на Заході. Тобто вони не знають, що робити в даній ситуації. І от ми вже цитували Джозефа Байдена, який казав, що не можемо опускати руки в частині підтримки України, що у нас буде дуже важка зима. Зима буде. Це важко не погодитися. Да, важко з цим не погодитися, але я все ж таки розраховую на зустріч не тільки Джозефа Байдена і, відповідно, Олафа Шольца, а в тому числі у них в рамках візиту американського президента до Європи запланована зустріч на чотирьох, коли приєднаються до них ще Кір Стармер, це прем'єр-міністр Великої Британії, і, відповідно, Еммануель Макрон. Тому що, як би там не було, в ці інвестиції Західного світу в свою безпеку через допомогу Збройним силам України, вони колосальні, і там все одно є люди, які рахують, так, це цинічно, але рахують військовий потенціал України, і їм знищення України просто призведе до того, що всі це ж розуміють, що вони то думають, що їх це не стосуватиметься, бо вони в НАТО. Але ж сьогодні, можливо, це так. А як буде завтра, якщо ці західні політики будуть настільки м'якими, як зараз, то, відповідно, там, де м'яка, туди і буде намагатися пролізти зло.